На Рахівщині неповнолітній хлопець вистрілив у 24-річного чоловіка з пневматичної зброї. Конфлікт виник просто на дорозі через те, що дві автівки не змогли розминутися на вузькій вулиці. Наразі потерпілий з ймовірним проникаючим пострілом у лікарні. Його життю нічого не загрожує. Зброю правоохоронці вилучили на експертизу. А з неповнолітнім стрільцем працюють слідчі. По вузькій дорозі їхали два автомобілі і ніби не зовсім розминулися, поцарапали один одного. Через цю от подряпину відбувся власне конфлікт, і 17-річний хлопець, який був свідком цієї події, він не знаходився за кермом, він взяв рушницю пневматичну і вистрілив. Якщо провину 17-річного хлопчини буде доведено, він може потрапити за грати від 3 до 7 років.